законодавством, а саме кодексом газорозподільних систем, так само договором на розподіл природного газу, передбачені штрафні санкції у разі несплати вчасно за розподіл природного газу. Я хочу зазначити, що вчасно – це до 20-го числа поточного місяця абонент має сплатити плату за доставку. Розмір штрафних санкцій передбачений коефіцієнт 2. Тобто, якщо людина не платить там місяць, ми штрафну санкцію нарахуємо в подвійному коефіцієнті.